Незаконна вирубка лісу, корупційні та військові злочини. Про все це розповіли вчора на брифінгу в Ужгороді. Із березня по жовтень цього року слідчими територіального управління ДБР Львова на Закарпатті було завершено досудове розслідування у 420 кримінальних провадженнях та скеровано обвинувальні акти у 105 провадженнях, з яких 19 стосуються корупції. З 5 областей, які, як ви знаєте, відносяться до юрисдикції Львівського теруправління ДБР, тобто це Львівська, Закарпатська, Тернопільська, Волинська, Івано-Франківська області, саме більше проваджень по лісу, це, от як не дивно, в Закарпатті. 35 проваджень. Це ті провадження, які вже фактично документувалися за допомогою наших оперативних підрозділів. Загалом в Закарпатському слідчому відділі ДБР за звітній період розслідували 92 кримінальні провадження, пов'язані із незаконною рубкою, зберіганням та збутом лісу. Чимало проваджень відкрито і у сфері військової справи. П'ятим слідчим відділом провадження по військовій сфері було 168 кримінальних проваджень, до суду скеровано 70 проваджень щодо 71 особи. Як прикладом можна сказати, що це такі були основні провадження, про які ми можемо зараз вам сказати. Це було задокументовано та затримано старшого військової частини, який продавав наркотичні речовини, а також збував військове майно. І 30.08.2021 року зазначено військовослужбовця було затримано на гарячому під час збуту амфетаміну за 405 тисяч гривень. Під час брифінгу мова йшла і про хабарників на державній службі, контрабанду цигарок та злочини, які скоюються безпосередньо на прикордонних територіях. По напрямку кордону за цей період скеровано 10 кримінальних проваджень, такі самі резонансні, можна сказати. Це повідомлено про підозру інспектору Мукачівського прикордонного загону за вимагання 2520 доларів за надання безперешкодного пропуску через кордон партії цигарок. Та до суду вже скеровано обвинувальний акт за підозрою заступника начальника відділу прикордонної служби Заболоття Мукачівського прикордонного загону, який вимагав і отримав 1000 доларів неправомірної вигоди. З моментом створення вже нашого оперативного підрозділу лише за 6 місяців у нас вже є три таких значущі кримінальних провадження. Одне – це кримінальне провадження, там, де було вже з нашими оперативними працівниками, спільно з нашими слідчими, затриманий автомобіль, який приміщав вантажі поза митним контролем. Там уже на даний момент сума збитків складає близько 46 мільйонів. Зараз там вже одна підозра оголошена, зараз ще будуть, я надіюсь, оголошені підозри. Вони знаходяться на погодженні прокуратурі області. Також є кримінальне провадження також за матеріалами наших оперативних працівників, де приміщались вантажі поза митним контролем, там, де сума збитків в районі 800 тисяч гривень. Варто додати, відтепер місцевий слідчий відділ ДБР буде постійно працювати за адресою місто Ужгород, вулиця Сонячна, 26. А більше про резонансні затримання та, зокрема, лісові злочини дивіться у підсумковій програмі тижня «7 днів».